Агровектор в ефірі з вами, автор і ведуча програми. Я Тетяна Мишанчук. Вітаю. Його називають легендою, символом аграрної Херсонщини. А від себе я би ще додала: він золотий колос нашого краю. 2 листопада своє 90-річчя відзначив Герой України, двічі Герой соціалістичної праці, заслужений працівник сільського господарства Дмитро Костянтинович Моторний. Привітати ювіляра приїхали представники обласної влади, друзі, знайомі, колеги практично з усієї України. У цей святковий день поспілкуватися з Дмитром Костянтиновичем пощастило і мені. Мені сьогодні 90. Люблю людей, поля, село. Моє сімейство Чорнобаївки більше як півстоліття прожило. Роки спливають і спливають. Давно війнула сивина, бо працю в Чорнобаївську громаду було покладено сповна. Незмінний понад півстоліття голова колишнього колгоспу імені Кірова, а нині сільськогосподарського приватно-орендного кооперативу «Зоря», Герой України, двічі Герой соціалістичної праці, заслужений працівник сільського господарства Дмитро Костянтинович Моторний святкує свій 90-річний ювілей. Чим я щасливий, що мені люди повірили, коли вибрали мене головою. Я не з охотою йшов, я бачив, що було в господарстві. Ну, уявіть собі, значить, ні копійки грошей. Уявіть собі, що немає для худоби приміщень. І я дуже-дуже... А потім все-таки мені доказали, що можна працювати. І люди мені повірили. Повірили люди, тому що, значить, я жив і живу тими принципами, які мені надав ще мій покійний батько. Він мені сказав так: якщо, синок, ти хочеш стати справжньою людиною, перше, щоб ти ніколи не брехав людям, щоб ти не був ледацюгою, щоб ти не думав, що ти самий розумний. Якщо ти так будеш вести себе, то ти в житті будеш нормально жити. Працювати від сходу сонця до заходу протягом багатьох років і знати, що кожен день минув недаремно, а приніс багаті плоди – це є те невичерпне джерело радості і наснаги, що дає натхнення та сили, каже Дмитро Костянтинович. За час його керівництва село Чорнобаївка, де базується кооператив «Зоря», було фактично побудовано наново. Загальноосвітня школа на 1200 і музична на 200 учнів, спортивний комплекс, палац культури на 600 місць, квартири для 400 сімей, меморіал слави, пошта, газифікація та телефонізація населеного пункту – це далеко не повний перелік зробленого. І при цьому жодної копійки кредитів або державної допомоги. Все зроблено силами господарства. Все це побудовано руками колгоспників і за ті гроші, за ті прибутки, які мав колгосп за свою працю. Оце така, отакі, це, і це все віра в людей. Люди, прийшла свідомість до людей, а потім і добробут прийшов і в село. Люди це все зрозуміли. За часів керівництва Дмитра Костянтиновича господарство, а згодом кооператив «Зоря» стали всесоюзною школою з використання зрошуваних земель, яких на той час в обробітку було майже 4 тисячі гектарів. Слава про досягнення Дмитра Моторного і його колективу котилася усією країною. У нас були всесоюзні рекорди, були от такі, наприклад, як, ну, взяти кормовий буряк для скотини, значить, це ж замечательно, це ж добре. Значить, в області отримують 700 центнер з гектара, а ми отримували по 2500. 40 гектарів – 10 тисяч тонн. І навіть перший секретар України, це Щербіцький Володимир Васильович, приїжджав, не вірили, що це таке чудо, думали, що там щось приписують або ще щось роблять. Я цим не займався ніколи. І оце після того, як помідори, слухайте, 200 гектар помідор, по 924 центнера в області отримують 200. Значить, це 18 тисяч тонн. Ми зробили
і консервний цех, зробили і молочний цех. Ми мали не сировиною торгували, а ми мали додаткову вартість на всіх тих підсобних підприємствах у нас. Ми і хліб печемо, і крупи робимо, і муку ми мелимо. Оце все зробило так, що я із Митьки став Дмитро Костянтинович. За плечима Дмитра Костянтиновича 74 роки трудового шляху. Він і нині в строю керує господарством. Кажуть, талановита людина, талановита в усьому. Це саме про Дмитра Костянтиновича. Він пише вірші, музику, навіть свою автобіографію заримував. Подобається йому писати й гумореськи. Я, знаєте, сам себе навчив грати на баяні. Потім захотілося мені писати вірші. Виходить, страшно люблю музику, це від батьків. Значить, вони у мене співали красиво. Значить, як же ж, коли вже я навчився грати, співав красиво, написати самому пісню? Нот немає, не знаю. Ніхто нічого. Значить, і я знайшов спосіб, як це зробити. Я написав слова пісні, наприклад, «Покохайте поле». Написав слова, потім беру баян і підбираю мелодію, яка мені сподобалась. І коли вона мені сподобалась, ця мелодія, я тоді беру касетний магнітофончик, сідаю, сам себе записую, беру цю касету, приходжу в Палац культури, а хлопці мені видають ноти. І пісня «Покохайте поле» зведений хор нашої області при звіті в Києві, в Палаці Україна, виконував пісню «Покохайте поле» на слова й музику Дмитра Моторна. Крім цього, написав гімн героїв. Сьогодні у робочому кабінеті Дмитра Костянтиновича багато квітів. Від самого ранку ювіляр приймає поздоровлення від друзів, односельців, усіх охочих привітати його з таким святом. Приїхали гості з Одеси, Полтави, Мелітополя, Києва. Вітальні листи, телеграми надійшли від прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, профільного міністерства. Дозвольте у цей світлий день вашого 90-річчя доземно вклонитися вам, вашим літам, побажати міцного здоров'я, щастя, родинного тепла і добробуту. З повагою виконувач обов'язків міністра агрополітики Максим Мартинюк. Ну і ви себе особисто вітаю. Ну і звісно бажаю вам міцного здоров'я і ще активних довгих років життя. Слова вдячності від усіх херсонців висловив очільник області. З ювілейним днем народження вітали Дмитра Костянтиновича Моторного, колеги аграрії, науковці, представники профільних вишів та багато інших прибулих гостей. Багаторічна праця Дмитра Костянтиновича Моторного поцінована найвищими трудовими відзнаками, 2 золотими зірками Героя соціалістичної праці та званням Героя України, орденом князя Ярослава Мудрого, званнями лауреата рейтингу «Золота фортуна», почесного члена Академії аграрних наук України, заслуженого працівника сільського господарства. Його називають патріархом української землі, видатним новатором сільськогосподарського виробництва. Все життя Дмитра Моторного пронизане любов'ю до людей. Його шлях – це шлях сіяча добра і правди, який вболіває за благо рідного краю та земляків. Дмитро Костянтиновичу, ну і через те, що все ж таки ми агровектор, і зараз вас дивляться аграрії нашої області, ті, для кого ви є прикладом, щоб ви побажали нашим телеглядачам, вашим колегам, молодому поколінню, яке наразі засіває ниву Херсонщини. Наша з вами головна мета – добро творити людям і щастя, щоб жила радісна дітвора, щоб кожен день у нашому житті щасливий був, яскравий, радісний, не чорний, бажає всім Дмитро Моторний. Захоплення землі або привласнення чужого врожаю набуло в Україні загрозливого характеру. Аби запобігти цьому явищу, на Херсонщині у серпні поточного року був створений оперативний штаб із забезпечення прав і свобод власників землі чи збіжжя. В народі його назвали антирейдерським.
Тож підсумкам роботи штабу протягом 2 місяців була присвячена прес-конференція, на яку запросили місцеві ЗМІ. Ми також побували на цьому обговоренні. Рейдерство як явище не новина, але останнім часом воно пішло на село, в аграрний сектор. Під приціл рейдерів попали саме сільгосптоваровиробники і більшою мірою дрібні та середні. Протистояти таким конфліктам, які пов'язані із самовільним захопленням землі чи то врожаю, взялися на Херсонщині та ініціювали створення оперативного штабу із забезпечення прав і свобод власників земель чи збіжжя. Ініціатива була підтримана на вищих щаблях влади, і з серпня антирейдерський, як його прозвали в народі, штаб розпочав свою роботу. До його складу увійшли спеціалісти правоохоронних органів та юстиції, представники громадських організацій, аграріїв, обласного управління Держгеокадастру, керівництво обласної влади. Це була прекрасна ініціатива, яка після всього була підтримана Кабінетом міністрів, і штаби були створені і в інших областях України. Как мы на сегодняшний день можем констатировать, что штаб в Херсонской области давно вышел уже за пределы борьбы и только с захватами урожая. На сегодняшний день это не орган, но эффективный инструмент реагирования оперативного на вызовы, которые сегодня мошенники, другие люди, злоумышленники, которые посягают на такое понятие, как собственность. Людська, юридичних ліц, фізичних ліц. За час роботи оперативного штабу, а це трохи більше 2 місяців, на гарячу лінію надійшло понад 300 звернень. Проте не всі вони стосуються рейдерських захоплень, а от на 57 штаб відреагував. Штаб на сьогоднішній день займається не тільки защитою від рейдерських захватів урожаїв, але й питаннями земельного законодавства. Реагує також на... На сьогоднішній день піднята тема земельного уплати орендної ставки фермерами там, і так далі, і так далі. В состав штабу входять, крім того, і представники аграрного сектора, общественних організацій аграрних. Здесь теж хороша площадка общения якраз от аграріїв і представників поліції. Це самый затребуваний у нас орган. Завдяки наладженні взаємодії роботи членів оперативного штабу нам у поточному році вдалося контролювати досить складну обстановку, яка склалася в аграрному секторі з приводу законності використання певних земельних ділянок суб'єктами господарювання. А що стосується протистоянь певних суб'єктів господарювання, то таких значних у нас у поточному році 9 фактів. Найбільше гучний по Чаплинському району, це 2 селища – Надеждівка та Преображенка. Всі конфлікти, які виникають, забезпечуємо оперативне реагування належне. І з урахуванням тієї практики, яка вже і досвіду, яка в нас є по цьому напрямку, ми намагаємося працювати на випередження і профілактику недопущення зазначених конфліктів. За словами ініціаторів прес-конференції, завдяки роботі штабу в області було недопущено 3 випадки рейдерських захоплень. Вдалося уникнути конфліктів із нанесенням тілесних ушкоджень. Це оперативний штаб. І основна, яка його новела і перевага над звичайною роботою всіх тих органів, які задіяні у таких випадках, коли є відомості про протиправні посягання на майно, на власність. Це оперативність, а також одночасна поінформованість всіх задіяних структур правоохоронних та органів державної влади. Що це дає? Це дає можливість одразу поставити спільне завдання в рамках чинного законодавства і мати можливість протягом певного відрізку часу отримати проміжні результати роботи всіх задіяних структур. Як наслідок, ми бачимо, що це є досить ефективно. Також, окрім засідань оперативного штабу, які проходили раз на тиждень в обласному центрі, головним територіальним управлінням юстиції спільно з регіональним центром надання безоплатної правової допомоги, були започатковані виїзні прийоми громадян у найвіддаленіших селах. Що показав нам штаб, що шахраї або якісь зловмисники саме користуються необізнаністю правовою людей, пайщиків, слабозахищених верст населення. Тому для того, щоб максимально провести
правоосвітницьку роботу, було за 2 місяці здійснено 80 виїздів, 20 з них мною особисто. Підбиваючи підсумки зробленого за звітний період, члени оперативного штабу із забезпечення прав і свобод власників земель і збіжжя наголосили, що на досягнутому зупинятися не збираються. Тож антирейдерський штаб буде й надалі працювати в області, захищаючи права жителів Херсонщини. Міністерство аграрної політики та продовольства України стало власником першого державного логотипу для маркування органічної продукції. За словами заступника міністра аграрної політики та продовольства України Олени Ковальової, процедура перевірки та реєстрації права інтелектуальної власності логотипу тривала майже 2 роки, але наразі завершена. Логотип використовуватиметься на загальних засадах використання прав інтелектуальної власності. Але якщо буде зафіксовано невідповідність продукції логотипу, вживатимуться заходи. Загалом зображення буде використовуватися для маркування товарів, виготовлених без застосування хімічних добрив і пестицидів, а також харчових добавок штучного походження. Завдяки логотипу українську органічну продукцію можна буде упізнати на полицях не тільки українських, а й закордонних магазинів. Ну а зараз своїми надбаннями у вирощуванні екологічно безпечної продукції з нами поділяться шанувальники органічного землеробства. В ефірі «Родючі секрети». В органическом земледелии нет отходов. Вся органика перерабатывается и возвращается земле. Сегодня мы расскажем о том, как сделать простую компостную кучу и как использовать удобрения на грядках. Василий Степанович, ну расскажите про свои компостные кучи. Что это у вас? Грядки начинаются с компоста. Навоза, как обычно, не маешь, ни коров, ничего не держу. Поэтому я занимаюсь естественной органикой, делаю компост, вот, и этим удобряю, мульчирую грядки. То есть я беру, у меня вся органика, трава, блоки грибные, листья, опад, вот, все идет сюда, послойно перекладывается компостом, землею, вот, и перегнивает, вот где-то год. Для созревания. Для одной кучи. Да, для созревания этой кучи. А есть какие-то секреты? Вот, значит, для ускорения, чтобы это самое, быстрее оно и более насыщенное удобрение было, я применяю биопрепараты. То есть М-ка, оксизин, фитоспорином. Вот. То есть биопрепаратами, да, которые подавляют болезни и личинок вредителей тоже, да, убивают, и ускоряют, да? Созревание компоста. Расскажите, как вы... Ну, закладываете кучу. Вот я вижу, это свежая, да? Слой, да. Это свежая закладка, она постепенно, значит, 15-20 сантиметров слой органики, потом покрывается, сюда же я и картон всякий ложу для переработки, это для пополнения азотом, вот это все. Угу. Вот. И потом компост, шар небольшой и земля. И потом опять закладка. И так послойно оно идет, и пока не заложится вся куча. То есть сюда идет вся органика, которая, органика, можно сказать, ненужная. Каждый слой проливается биопрепаратами. А пленку для чего используете? Пленку использую. Вообще рекомендуют компостные кучи закладывать в тени. И угу. У нас даже в тени очень жарко, поэтому я... пленкой прикрываю, чтобы она не так высыхала. Но все равно приходится проливать или обязательно? Обязательно. Да? Кроме мягкой органики, травы, там, соломы, вот еще что-то используете? Еще применяю. Есть у меня щеподробилка, которая дробит ветки любых деревьев. Я тоже перерабатываю на щепу и тоже в компост. На дорожке. Угу. Вот у меня я в любой дождь прошел, я пошел по огороду, мне не страшно. Не надо одевать резиновые сапоги, да? Да, я в тапочках себе иду и все. То есть органика используется вся.
Василий Степанович, то есть весь компост, который мы получаем в компостной куче, он уходит на грядки? Идет на пополнение грядок, мульчирование деревьев, кустов. Вот. Ну, в основном на грядки. Ну, у вас очень красивые грядки. Потому что я убираю основную культуру, после этого грядка оголяется. Я каждый собой раз я подсыпаю 5-10 сантиметров компоста и с плоскорезом покина перерабатываю ее вместе с землей и сею сидират. И вот оно по очереди. Вот раньше освободилось там. Вот. Это вторая мульча. И вон третья. Вот этот зеленый ковер, что здесь посеяно? Горчица, овес и вика. Ну, это сидираты. Да. Так же? Сидираты, да. Вы их не убираете на зиму? Нет. То есть они просто морозом они уже не ложатся? Это весеннее, там надо скашивать, там, да, они да, зацвет, перед цветением. А эти уже вот, они примерзнут, и так и остается, то как бы прикрытие земли. Ну и одновременно тоже ж компостная куча, да? То есть конечно, сама себя и удобрила, да? Ну вот, убрали все с грядок, собрали все растения, цветы, все срезали, подготовили. Значит, на следующий год будет урожай. На сьогодні все. Повтор програми можна переглянути у суботу о 21-й годині рівно, а також на нашому каналі у Ютубі «Агровектор ТВ». Підписуйтесь і знайте більше про новини аграрної Херсонщини. Ну, а я прощаюся з вами до наступної середи. Ефір програми незмінний. 21:00. Не пропустіть. Хай щастить!